Завдяки зусиллям Ужгородського та канадських роторі-клубів вже декілька останніх років триває активна співпраця між канадськими та закарпатськими рятувальниками. Ідея виникла, коли минулий раз були роторійські обміни, тобто групи по 5 чоловік приїжджають з Канади в Україну, з України в Канаду, обмінювалися досвідом, ну, вони бачили стан речей, і тоді виникла така ідея, щоб привезти певне обладнання в Україну. Ну і ця ідея сьогодні реалізована. Завітавши на Закарпаття, канадські рятувальники привезли із собою близько 7 000 одиниць гуманітарної допомоги. Всі вони були розділені серед 6 областей України. Закарпаттю дістались, зокрема, високоякісні пожежні костюми, чоботи, які витримують температуру до 1200 градусів, шоломи, рукавиці та інше спецобладнання рятівника. Це моя третя подорож на Закарпаття. Вперше я приїхав сюди як член роторі-клубу. Тоді ж ми ознайомились із умовами роботи місцевих рятувальників та їхнім обладнанням. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, ми зі свого боку вирішили допомогти та привезти із собою все необхідне для повноцінної, а головне – безпечної роботи рятувальника. Допомогу високо оцінили закарпатські рятувальники, адже все обладнання сертифіковано згідно канадських вимог. Воно, зі слів керівника обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій, покращить, а головне – убезпечить роботу рятувальників. А також значно допоможе при рятувальних операціях. Це допоможе нашим хлопцям, тому що суттєво, тому що цей одяг, по-перше, витримує високу температуру і довгий час, буде легше ліквідовувати пожежі. Особливо у таких приміщеннях, де є висока температура, де треба бути довгий час бути під дією високої температури. Крім того, ви бачили, там є різні рятувальні обладнання, подушки, які можуть допомагати рятувати людей з завалів. Є каски, є чоботи, які витримують температуру до 1200 градусів. Загалом гуманітарна допомога, привезена до України, оцінюється в більш ніж 1 мільйон євро. Під час зустрічі також обговорили майбутню співпрацю, зокрема, обмін досвідом.